ви отримали фото Західної України, люди почали приватно вакцинуватися російською вакциною, ви вважаєте, що це небезпечно, і закликали берегти себе, навіть світлину опублікували. Звідки ця інформація? Не знаю, там, наскільки це зараз безпечно, і звідки взагалі ви про це дізналися? Так, я хотів би для початку привітати Львів і львів'ян з Києва, передати вітання моєму рідному місту. Насправді, я думаю, в моєму пості не є новиною, що ця вакцина з'явилася на Західній Україні і що люди приватно її колять. Я думаю, що новина і важливість мого звернення була в тому, що це є небезпечно і що люди перелякані. Люди, які живуть в Україні, зокрема у Львові, Тернополі, чи Івано-Франківську, чи в Києві, вони перелякані тим, що вони не знають, як себе вберегти. Вони чують відсутність від нашої влади. Вони відчують про те, що сьогодні британці почали вакцинуватися, що Європейський Союз закупив уже у шістьох, чи законтрактував у шістьох своїх виробників вакцину, а Україна очікує цю вакцину лише через півроку, і то лише на максимум 20% населення. Тому, я думаю, це все загальна фон і провокує людей шукати виходу, шукати спасіння. І така форма спасіння, яка приватно приводить до купівлі якогось походження, незрозумілого походження вакцини, може призвести до біди, до трагедії як окремої людини, сім'ї, так і, в принципі, в українському суспільстві. Ми повинні про це говорити. Пане Остапе, однозначно, та, але ви сказали про те, що не є новиною, що тут колються там вже російською вакциною. Наприклад, для нас в студії в цій це новиною є. Я не знаю, там ми з медиками спілкувалися попередньо, ну ніхто нам не сказав про те, що тут вже якусь вакцину використовують. Звідки все ж таки у вас ця світлина? Хто вам, можливо, про це повідомив, скинув приватне і так далі? Дивіться, тут є певний етичний аспект, але я хотів би завірити, що ця фотографія надійшла мені від медичного працівника, яка відмовила сім'ї, яка прийшла з проханням провакцинувати їх в медичному закладі. І я думаю, що позиція медичного працівника заслуговує на повагу, і те, що медичний працівник поширив через політика цю інформацію, говорить про те, що така історія може бути не поодинокою. Ми не знаємо, поодинока вона чи не поодинока. Але отримавши цю інформацію, як відповідальний політик, я хотів застерегти всіх, хто читає, слідкує за моїми постами в соціальних мережах. І дуже дякую засобам масової інформації, зокрема каналу НТА, про те, що про це ми говоримо дуже швидко, одразу після отримання цієї інформації. Я думаю, дуже важливо, в першу чергу, сказати людям, що ця вакцина або те, що називається вакциною, ми не впевнені, що там є у тій коробочці, не є зареєстровано в Україні. І ніякий медичний заклад, ніякий медичний працівник не може нести відповідальності за наслідки можливого такого вакцинування. І ми повинні, друге, вимагати від української влади чіткого плану, щоб ми почули від них нарешті, за 10 місяців чи вже більше, що вони планують робити, як вони планують провадити політику в Україні заради того, щоб вирішити цю проблему. Розумієте, коли ми чуємо, що ще півроку не буде вакцини в Україні, а країни Європейського Союзу вже почали чи починають вакцинувати, бо Британія, на жаль, вже вийшла з Європейського Союзу, але сьогоднішня заява, скажімо, міністра охорони здоров'я Польщі говорить про те, що вони теж ось-ось почнуть вакцинувати. Говорить про те, що ми як мінімум на півроку, можливо на більше, відстанемо від Європейського Союзу, від наших сусідів з Заходу, які будуть працювати, в якого буде бізнес рухатися, які будуть отримувати заробітну плату, які будуть забезпечувати свої родини засобами до життя. А ми будемо сидіти в карантині, в якихось інтелектуальних локдаунах, які «Слуга народу» пропонує, чи ще в якихось нісенітницях, і очікувати на спасіння. І я не дивуюся, що деякі люди почали шукати ось такого виходу. Тому давайте ще раз кажемо, що такої вакцинації в Україні
ні приватно, ніяким іншим способом не можна допустити, і про це треба людям говорити.